Дніпрович. Черговий матч студентської ліги відбудеться в середу. Як команда готується до нього і де він буде? Ну, я думаю, що команда в звичному режимі студентської ліги готується. Ми в понеділок їх зібрали, дали трохи відпочити. Сьогодні було тренування, завтра буде передергове тренування. І в середу о 15 годині плануємо початок матчу, тому що ми хотіли раніше, але керівництво Львова попросило, щоб трохи нижче, бо вони не встигають добратися. Плануємо на центральному стадіоні, що в нас є домовленість, ну, подивимося по погоді, як воно буде далі. Чи всі футболісти готові зіграти в цьому матчі? Ну, вже думаю, що студенти, то вже з'явився в нас і Громяк після травми вже вийшов. І, в принципі, травмірованих нема студентів, і десь деякі мірі, я думаю, одно, що будуть готові всі. Команда перед тим пропустила матч. Це для футболістів добре, погано з Чернівцями? Не, ви знаєте, ми і у звичному режимі працюємо. Якщо ми грали, бачите, і в деякій мірі грали в середу і в суботу лігу граємо, то я думаю, що погано, тому що бачите, пропустили студентську лігу і програли у цьому Олександрії. Ну, ми розуміємо, що таке Олександрія, і ця команда іде в лідерах. І ми перенесли тільки з тим, що ми фізично не могли встигати, тому що в зв'язку з вибором ігру перенесено було на четвер. Ми мали грати вівторок до середа і одразу їхати на Олександрію, фізично не можна було. Пішли на уступки нам чернівчани, і ми їм за це дякуємо. А я думаю, що в кінці чемпіонату ця гра відбудеться.